Президент України Володимир Зеленський продовжує серію закордонних поїздок, яка стартувала на початку травня. За цей час він відвідав Фінляндію, Нідерланди, Італію, Німеччину, Францію та Велику Британію, де постійно порушує питання про постачання бойової авіації західних зразків. Тож, які підсумки для України можна підбити за результатами ділових зустрічей президента, розкаже Наталя Луценко. Новий тиждень український президент розпочав з візиту до Великої Британії. Тут відбулися плідні перемовини тет-а-тет з прем'єром Ріші Сунаком. Лідери країн обговорили насамперед авіаційну коаліцію для України. Деталі домовленостей не розголошують. Водночас відомо, що офіційний Лондон надішле українським захисникам сотні ракет ППО та нових ударних безпілотників з дальністю польоту понад 200 кілометрів. Військова допомога надійде найближчим часом. Британські журналісти поцікавилися в Зеленського, чи справедливо стверджувати, що Україна не може розпочати контрнаступ, допоки не отримає сучасну зброю. Відповідь була обережною. Незабаром ви почуєте деякі, на мою думку, важливі рішення. Нам справді потрібно ще трохи часу, не дуже багато. Ми скоро будемо готові розповісти. Секретів від наших друзів ми не маємо, але є секрети від наших сусідів. Також Британія підготувала програму навчання українських пілотів на багатоцільових винищувачах F-16. Вона стартує вже цього літа. Лондон наголошує, разом з іншими союзниками працює над наданням F-16 для українських повітряних сил. Напередодні Зеленський був у Парижі. На зустрічі з французьким колегою Еммануелем Макроном обговорювали військову допомогу та його участь у коаліції винищувачів. Франція надасть десятки бронемашин та легких танків. Зокрема, йдеться про колісні танки AMX-10. У спільній заяві за підсумками зустрічі лідери Франції та України закликали Росію вивести окупаційні війська із захопленої Запорізької АЕС в енергодарі. Українки, українці, дорогий Володимире, від імені французької нації та від себе особисто запевняю, що ви можете розраховувати на нашу підтримку, на нашу дружбу, наше братерство. Перед цим була Німеччина. Зеленський зустрівся з президентом Франком Вальтером Штайнмайером та канцлером Олафом Шольцом. Обговорили постачання озброєнь, зокрема західних винищувачів. Шольц пообіцяв допомагати Україні стільки, скільки буде потрібно. Саме в Берліні Зеленський оголосив про створення коаліції винищувачів, а Німеччина підтвердила рекордний пакет допомоги Києву майже на 3 мільярди євро. А так українського президента вітала Італія. Володимир Зеленський зустрівся зі своїм колегою Серджо Матарелою, прем'єркою Джорджією Мелоні та папою Римським Франциском. Італія, як натякнув президент України, надаватиме зброю та засоби ППО. На зустрічі з папою Римським він запропонував Ватикану приєднатися до української формули миру. А в інтерв'ю журналістам підкреслив, що у посередництві Франциска з країною-агресоркою немає потреби, але запрошує його стати одним із лідерів у розробці справедливого мирного плану. Наталя Луценко, Факти, ICTV, єдині новини.